Не Артеменко единый. Мандата нужно лишить лидера радикальной партии Олега Ляшко за участие в плане продажи украинского Крыма. Так считает нардеп Сергей Каплин. Понести наказание, считает он, должны и остальные участники так называемой сделки. Не може навіть обговорюватися питання подальшого перебування тієї абсолютно бандитської, продажної, антиукраїнської фракції. Ми звернулися до Генеральної прокуратури, СБУ, інших правоохоронних органів. Будемо звертатися до суду і міжнародних інстанцій, аби було прийнято рішення про позбавлення Ляшка депутатської недоторканності і розслідування факту зради національним інтересам, зради української державності і зради українського народу.